Мистецтво – це єдине, що я колись хотів мати. Девід Боуі сказав це в інтерв'ю майже 20 років тому. Тепер приватна колекція рок-зірки вперше постане перед очима публіки. Аукціонний дім Сотбі виставить на продаж майже 400 об'єктів з колекції Боуі. Але до цього надбання співака проїде світом, аби кожен міг побачити те, що надихало знаменитість. Він прокидався вранці і дивився на свою колекцію. Це підтримувало його, було життєво необхідним. Найцінніша частина колекції складається з 250 картин та скульптур видатних британських митців. Ці лоти оцінюють в мільйони. Серед них витвори Деміана Герста, якого Боуі вважав спорідненою душею. Позаду мене картина 1995 року. Ці роботи писали так. Полотно обертали, бризкаючи на нього фарбу. Все залежало від випадку, фактично без контролю. І я гадаю, Боуі бачив схожість між тим, як створювалося це мистецтво і як він створював свою музику. Це одна з улюблених картин Боуі – пензля Франка Ауербаха. Співак казав, хочу, щоб моя музика була схожою на цю картину. Але перлиною колекції вважається робота нью-йоркського вуличного художника Жан-Мішеля Баскія. Її оцінюють у 3,5 мільйона фунтів стерлінгів. Крім картин та скульптур, на продаж також виставлять колекцію дизайнерських предметів Боуі. Дехто, напевно, скаже, якби в нього не було грошей, він би все це не купив, не цікавився би мистецтвом. Але це не так. Гадаю, навіть якби він був без хатченком, без копійки в кишені, він все одно зібрав би цю колекцію, хоч би у вигляді листівок. Родина Боуі лишила собі деякі предмети, які мали для них особливе значення. Але решту вони вирішили не ховати від світу. Виставку можна побачити в Лондоні до 9 серпня. Далі в планах – Лос-Анджелес, Нью-Йорк та Гонконг. Аукціон відбудеться в британській столиці в листопаді.